Заходи пожежної безпеки у побуті. Основними причинами пожеж у житлових будинках є необережне поводження з вогнем, несправності та неправильна експлуатація приладів газопостачання та опалення, порушення правил пожежної безпеки при експлуатації побутових споживачів електроенергії, використання факелів та паяльних ламп для відігрівання замерзлих труб центрального опалення, водопостачання чи каналізації, служба порятунку 101. 21 березня рятувальниками Богуславського районного, представниками методично-навчального центру міста Біла Церква та співробітниками ПрАТ «Київобленерго» було проведено спеціально об'єктове тренування з питань цивільного захисту. Тренування було проведено в умовах, максимально наближених до реальних подій. Головною метою проведення навчань було відпрацювання дій в екстремальних ситуаціях. У рамках тренування було відпрацьовано практичні дії рятувальників при виконанні заходів, спрямованих на порятунок людей, швидку та ефективну ліквідацію пожежі. Також під час тренування співробітники ПрАТ «Київобленерго» ознайомилися із методами гасіння і ліквідації пожеж, видами первинних засобів пожежогасіння та правилами користування вуглекислотними та порошковими вогнегасниками, та на практиці отримали навички користування засобами з ліквідації модельного вогнища пожежі.